кажуть, що у минулому році середньомісячні витрати населення зросли на 24%. На що зароблені кошти витрачають лучани? Дізнаємося далі. Не знаю, я получаю и пенсию, и работу еще працюю. Вот. В общем, как говорится, этот котел домашний, а там уже семья. У меня дочка, сын, жена, внук. На эти, как говорится, нужды и питание, и все, эти деньги идут. Ну, зазвичай на харчування и одяг так. Можливо, ще на, ну, на відпочинок, але переважно це на харчування. Зазвичай на то, що інші, ну, по особисті якісь потреби, харчування, це звичайно, одяг, ну, у мене сім'я, дитина, тобто дитячий садок, іграшки дитині. Ну, так, як і всі, в принципі. Ну, комуналка, звичайно, квартплата, це теж багато забирає. Ну, і якщо то, що залишається, то якісь, можливо, розваги, там, подорож. На дітей, на комунальні, на їжу. На все? Отдыхаю. По клубам разным хожу. Молодежь все-таки. Да в чем? Практически ни в чем, только за границу не езжу. А так, я, как говорится, доволен жизнью. И на пропитание, и на одежду, и на все остальное хватает. Ну, особисто я ни в чем. Ну, тобто, те, що хочу, те й купляю. Мабуть, це подорож. Оце, що бажання подорожувати десь, ну, більше, так як в європейських країнах. Я трохи собі це не можу дозволити, бо, ну, розпилюються на інші потреби. Тобто, оце, що такі вищі, хотілося б десь більше мати можливостей. А так, в принципі, на все решта якби вистачає. У мене особисто. Навіть не знаю. Поїздки на море, ну щось таке, щоб дітей завести. Так, вроді, все. Ми можемо спостерігати позитивну тенденцію, та українці все ще хочуть більше відпочивати за кордоном. Це проект «Питання дня» на 12-му каналі.